Перші 50 учасників, чоловіків та жінок, готуються до старту у запливі навколо острова Кохання на річці Південний Буг у Хмельницькому. Перша дистанція – 1800 метрів. Її плистиме киянин Михайло Кобища, рекордсмен України з плавання на 50 кілометрів, майстер спорту з п'ятиборства. Спортсмен каже, плавцям його рівня не варто недооцінювати короткі дистанції, бо тут своя специфіка і свої труднощі. Чим коротша дистанція, тим більше треба викластися, бо часу мало. Увесь заплив на максимальному зосередженні сил. Дистанція – чим довше, тим вільніше пливеш. Цю дистанцію Михайло Кобища долав стилем криль і переміг. Одразу після нього фінішувала киянка Ірина Озерянська, майстер спорту міжнародного класу синхронного плавання. Вони відірвалися від найближчої групи переслідувачів на воді у кількадесят метрів. Так, легенька. Я ж довгі дистанції плаваю. А тут 2 кілометри. Нескладно було. Дуже якось легко все прийшлось. Сіла на хвост своєму тренеру і по течії доплила до фінішу. Ірина говорить, повернулася до спорту після 15-річної перерви минулого року і під час карантину не мала змоги повноцінно зайнятися плаванням. На свої перші в цьому році змагання, каже, їхала позитивно налаштована. Це супер, тому що всі вже засиділися. Як можна тренуватися без басейну, без води? Це нереально. Такий заплив у Хмельницькому відбувається вперше, говорить одна із організаторів змагань Наталія Томусяк, яка каже, намагалися врахувати кожну дрібницю та подбали про безпеку учасників. У нас сьогодні є і карета швидкої допомоги, яка долучена. В нас є сьогодні 7 рятувальних катерів, які будуть супроводжувати спортсменів. Спортсмени всі, ви як бачите, з такими надувними бойочками. Якщо вони втомляться, вони можуть підплисти. Так само останніх людей буде катер супроводжувати, щоб раптом підплити і допомогти людині. Із 150 учасників продовжує Наталя Томисяк 15 хмельничан. Дуже багато хмельничан, які вперше себе пробують, які відвідували наші басейни. Для них сьогодні плавання на відкритій воді є новинкою. Як для хмельничанина Миколи Кушти, колишній спортсмен працює тренером з плавання у муніципальному басейні. Учасник говорить, дистанція протяжністю 1800 метрів була для нього нелегкою. Перший опит. Так, до того плавали в басейні. Басейн 25 метрів і там на 2 кілометри, ти кажеш, 25 метрів. Можеш віддихнути, толчок зробити, а тут такого немає. Заплив навколо острова Кохання у Хмельницькому – перші змагання з плавання на відкритій воді в Україні цього року, розповідає головний організатор, майстер-міжнародник та чемпіон Європи з тріатлону черкасець Олексій Сюткін. З його слів, до участі допускалися не тільки хмельничани, тож приїхали позмагатися плавці з Києва, Львова, Черкас, Чернівців. За півтора місяці ми оголосили про змагання в Хмельницькому і зібрали більше 150 людей. Я вважаю, для першого разу це дуже добре. За його словами, запливи на відкритій воді проводитимуть впродовж літа, якщо не буде нового локдауну. Наступні Черкаси – марафон. Один із наймасовіших запливів 10 липня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.